Отже, ми починаємо круглий стіл з назвою «Україна напередодні Лісабонського саміту НАТО. Очікування експертів». Щодо експертного опитування, так, демократичні ініціативи провели таке опитування саме напередодні Лісабонського саміту НАТО і саміту Україна-ЄС. Тому якби опитування містить аналіз двох подій. Сьогодні ми презентуємо результати, які стосуються саме Лісабонського саміту НАТО. Варто також зазначити, що анкети розроблялися і відповіді були дані експертами щодо появи ще до того, коли появилася інформація, що представить українську делегацію на Лісабонському саміті міністр закордонних справ Грищенко. Тому, як вже видно з відповідей, експерти все-таки очікували, що Віктор Янукович особисто відвідає саміт. Серед причин, які ми, якщо Віктор Янукович не відвідає саміт, експерти вказали, що це буде небажання зіпсувати відносини з Росією, на цьому наголосили 16 експертів, побоювання почути критику за згортання демократії в Україні, на цьому наголосили увагу 12 експертів. А також відмова може бути пов'язана із задекларованим позаблоковим статусом України. Із основних питань ми запитали, які ж питання має розглянути Україна на Лісабонському саміті НАТО. Експерти зазначили, що важливо звернути увагу на оборонну реформу, участь України у миротворчих операціях, енергетична безпека. Експерти також вказують на наступні питання, а саме це стан виконання річної національної програми України і шляхи і напрямки співробітництва у контексті нової стратегічної концепції. Крім того, експерти не очікують серйозних домовленостей на даному саміті, оскільки засідання комісії України-НАТО не передбачено порядком денним саміту. Щодо очікувань експертів до стратегічної концепції НАТО, варто зазначити, що більша частина експертів очікує, що до нової концепції будуть включені принципи і засоби реагування на нові виклики і загрози сучасності. Також експерти наголошують, що будуть удосконалені механізми прийняття рішень і управління. Інші експерти не очікують від концепції жодних серйозних зрушень. Також нова стратегія НАТО розширить сфери співробітництва, і серед нових викликів безпеці саме будуть такі сфери, як енергетична, екологічна, інформаційна безпека, боротьба з терактами. От і саме документ адаптуватиме роль НАТО до співробітництва у названих сферах. Експерти очікують, що буде відведено значно більшу роль і місце для Росії у новій стратегічній концепції НАТО. Такий варіант може бути реальним, якщо у переговорах візьмуть гору франко-німецькі підходи над підходами Сполучених Штатів Америки. Щодо місця України у новій стратегії НАТО, більшість експертів сподівається, що в принципі вона передбачатиме принцип відкритих дверей для України і з перспективою її вступу до НАТО, якщо Україна виконує конкретні наперед уже замовлені критерії. Частина експертів вважають, що все-таки не буде особливого якогось місця відведено Україні. І є така думка, що Україна насамперед розглядатиметься як одна із країн-партнерів. Також у той же час експерти зауважили, що місце України у концепції значною мірою залежатиме від урахування членами НАТО інтересів Росії. Переважна більшість експертів висловила впевненість у тому, що сьогодні існують загрози незалежності і територіальній цілісності України. Ми запитали, це так вважають 25 експертів. І лише один експерт висловив думку, що сьогодні не існує загроз територіальній цілісності і незалежності України. Ми запитали, як вони вважають, як же ж можна вирішити питання територіальної цілісності України, подолати ці загрози. Експерти вважають, що насамперед це можна вирішити, вступивши у НАТО. Так вважають 23 експерти з 36 опитаних. Невелика частина експертів вважає, що можна також відвернути ці загрози створенням єдиної європейської системи колективної безпеки. При цьому жоден експерт не вважає ефективним виходом із ситуації вступ до ОДКБ чи сьогоднішній позаблоковий статус України. Думки експертів з приводу перспектив України щодо вступу в НАТО розійшлися. Ми запитали, чи вступить Україна в НАТО і які перспективи.
Варто зазначити, що більшість експертів вважає, що Україна все-таки вступить в НАТО. 18 експертів вважають, що Україна приєднається до НАТО вже в найближчі 10 років. Для того, щоб змінити громадську думку, потрібні перш за все зусилля засобів масової інформації. Тому що я як соціолог розділила питання на всі суспільні питання на дві частини. Перша – це та, де люди роблять висновок, виходячи з власної з власного життєвого досвіду, можна скільки завгодно переконувати через засоби масової інформації, телебачення, що з економікою все добре, але коли люди ходять в магазин і бачать, що продукти день від дня дорожчають, а зарплата не піднімається, то вони будуть робити свої висновки, ніхто їх не переконає в іншому. А що стосується таких речей, як НАТО, то у людей власного досвіду немає. Вони інформацію про це беруть з звичайно свого виховання, ті, хто виховувався свого часу, беруть ту інформацію, коротше кажучи, яку їм дають. Ну, перш за все, через засоби масової інформації, але через спілкування з політиками, які теж транслюються через засоби масової інформації, особливо тих політиків, які вони підтримують і так далі. Тобто тут, звичайно, в інформованості важлива позиція ЗМІ.